із Віталієм Пономарем розпочинають у парі. Це два футболіста центральної зони, два центрфорварда. Пас пішов на Пономаря, момент Олександрії. І м'яч забиває Віталій Пономар. Суперкурйозний гол. Будь ласка. Нічого Олександрія забила. Нічого. На 10-й хвилині Віталій Пономар. Ну, отакий початок. Удар для Дніпра. Подивимося на повторі, що все-таки сталося. Пішла передача в бік Пономаря. І Чебарячко свого ж голкіпера дезорієнтував підкатом. Подивіться, м'яч від Чебарячка полетів в стійку, а Пономар молодець, дограв до кінця. Ну, з одного боку нещастя для Дніпра, з іншого боку по-справжньому, як справжній форвард.